Тим часом правоохоронці готуються забезпечувати правопорядок на виборах. У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулися спільні навчання курсантів вишу та національної поліції. Докладніше – Анна Почапська. З перших кадрів відео можна подумати, що все відбувається насправді. Мітинг, агресивно налаштовані молодики та поліція спецзасобами. Правоохоронці відпрацьовують різні випадки під час проведення виборів президента, що відбудуться 31 березня. За задумом, натовп людей прямує до окружної виборчої комісії. Правоохоронці поки що просто супроводжують їх. Після того, як молодики почали кидати вибухонебезпечні прилади, поліція почала діяти. Виїхав спецтранспорт. Поки натовп відгородили від місця голосування, працівники виборчої комісії змогли покинути будівлю разом з документами. Ніхто не постраждав. Найбільша складність – це було звикнути до натовпу. Як ви могли бачити, перед тим, як витіснити натовп, ми подаємо команду, тобто назад, відступіть, будь ласка. Тому що, якщо людина чує такий приказ, вони вже повинні усвідомлювати, що… це їм дається команда, що вони повинні відступити, вони не повинні нападати. Але якщо людина вже вона в такому трансі, що вона бачить натовп, що вона разом з ним діє, то ми вже застосовуємо такі спеціальні засоби і спеціальну фізичну силу, але все одно намагаємося не травмувати, не зробити шкоди. Далі у відпрацюванні імпровізована виборча дільниця, де знайдено пакунок, який залишив невідомий. Потрібно бути дуже уважним. Бо скупчення людей, воно пантеличує, і особа може запросто підійти, положити, покласти пакунок і зробити масовий вибух. Правоохоронці евакуюють всіх з дільниці, піротехніки обстежують та ліквідовують невідомий предмет. Навчання проводили за скандинавською моделлю, говорять правоохоронці, де найважливіше дотримуватися принципу діалогу з порушниками і мінімум застосування сили. Головний поліцейський Харківщини Олег Б. говорить, що порушення під час виборів поділено на три типи – підкуп виборців, незаконна агітаційна діяльність та безпосередньо порушення в день виборів. Наприклад, видача одній людині декілька бюлетенів та хуліганство на виборчих дільницях. Ми достатньо підготуємо особовий склад. Всі теоретичні навички і практичні, які вони набули, вони відпрацюють в день голосування, і ми не допустимо порушення діючого законодавства. У нас достатньо сьогодні прибуває технічних можливостей для вирішення складних і нетипових ситуацій. Під час виборів слідкувати за правопорядком в Харківській області будуть понад 18 тисяч правоохоронців. Поліція, Нацгвардія, спецпідрозділи та навіть курсанти університету. Ми готуємося до виборів. А загалом вони можуть і по інших темах проводитись. Там, і при проведенні спортивних якихось заходів величезних, масштабних в Харкові вони теж проводяться. На сьогодні в Харківській області ситуація навколо виборчого процесу стабільна. Про недопущення фальсифікації виборів та порушень говорила неодноразово губернатор Юлія Світлична. Закон один для всіх. Всі рівні перед законом, усі кандидати, всі повинні мати однакові умови роботи. А вибір повинні робити саме українці, а не якісь там темні технологи або незаконні технології. Загалом було відпрацьовано на навчаннях понад 20 ситуацій, які можуть виникнути під час виборів з задіянням спецтехніки. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.